Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох краян. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити вулиці Проскурівській. Вулиця Проскурівська. Перлина чи слабка ланка Хмельницького? Центральна пішохідна вулиця – окраса та гордість будь-якого міста. Проте для Хмельницької Проскурівської це твердження не зовсім доречне. Чому ж? Чимало містян нарікають на засилля виносних рекламних стендів, тобто штендерів, які подекуди заважають нормальному пересуванню перехожих. Багато скарг на дуже голосну та нав'язливу аудіорекламу, яка лунає з динаміків вуличного радіо, а також магазинів і кафе, розміщених уздовж Проскурівської. Не заважає, якщо музика просто звучить, мелодія без слів, тихенько. А коли якісь слова, якийсь текст, воно просто тебе грузи мозку тобі давить. Реклама повинна бути десь, ну хай це буде телебачення, якої так забагато, ну десь якісь брошури, ну якщо вона постійно звучить ще на вулиці, ні, не подобається. Малі архітектурні форми, так звані мафи, теж не завадило б окультурити, хоча б у центральній частині міста, переконані хмельничани. У міській раді дотримуються такої ж думки. Там запевняють, що вже працюють над вирішенням цього питання. Ми в кінці березня прийняли нове положення, яке передбачає упорядкування тимчасових споруд, і там виділено окремі пункти, що стосуються центральної частини міста. Тобто центральна частина – це обмежена вулицями фактично Кам'янецька і Свободи, і з півночі вулицею Гагаріна, з півднем фактично вулицею Подільською, ні, навіть не Подільською, а вулицею Староміською. Тобто це ми визначили там як центральна частина міста, і власне в цій центральній частині знаходиться більше 20 тимчасових споруд. Ми їх прописали про можливість їхнього блокування. Тобто департамент архітектури має в строки, встановлені цим положенням, визначити, де можна їх зблокувати. Тобто, щоб не були вони розкидані по всій центральній частині, а не більше 4 місць розташування цих блоків. І, власне, ті, які або не підуть в блокування, можуть і будуть перенесені з центральної частини міста. Виключені є лише тимчасові споруди, які здійснюють торгівлю друкованими засобами масової інформації, якщо вони збережуть цей профіль і будуть подалі це робити. Так само ми зараз розробляємо, і воно вже готове майже до опублікування, проходить тільки в юридичну експертизу рішення, яке стосується торгівлі в парках і скверах міста Хмельницька. Тобто центральна частина міста – це є частково, наприклад, біля кінотеатру Шевченка, парк Шевченка, який відведено як паркова зона, і ми, власне, будемо регулювати ту торгівлю, щоб унеможливити там, наприклад, якесь величезне розташування, яке є біля кінотеатру Шевченка, наприклад, атракціонів, тобто його, щоб порядкувати, щоб воно мало вигляд. Так само зараз ми вживаємо дії щодо літніх майданчиків навколо кінотеатру Шевченка. По цьому приватному підприємцю складені адміністративні протоколи, вони передані до адміністративної комісії, яку очолює секретар міської ради. Ми так само будемо в цьому напрямку працювати для того, щоб, скажімо так, його забирати не на літній період. Нині ж у Хмельницькому проводяться підготовчі роботи із впорядкування кіосків. Зараз відбувається інвентаризація тимчасових споруд. І в тому числі, звісно, Проскурівської 1, тому що вона відноситься до центральної частини міста. І швидше за все, що центральна частина міста буде впорядковуватись найпершою, тому що це якби дійсно і окраса міста, і там потрібно навести порядок. Тому вперед проводиться інвентаризація. Тоді спільно з департаментом архітектури затверджуються нові архетипи тимчасових споруд. По Проскурівській ще передбачено впорядкувати літні майданчики, щоб не було завантаження пішохідних зон. Планують упорядкувати і майданчик перед кінотеатром Шевченка, на захаращеність якого нарікають хмельничани. Однак змін слід очікувати не раніше квітня наступного року. Що стосується двох тимчасових споруд, які знаходяться на майданчику перед кінотеатром Шевченка, тобто на сьогоднішній день вони мають відповідні дозволи, але ми розробляємо відповідне положення для того, щоб це все відрегулювати. Щоб, скажімо так, вони мали, було передбачений документ, який би і передбачав їхній зовнішній вигляд, і так само передбачав їхнє місце розташування. Це положення вступить в силу фактично з кінцем наступного літнього сезону, тобто з 1 квітня наступного року воно вже буде повністю діяти, і, ну, тобто, то
трошки оцей хаос з розташуванням в парковій зоні тимчасово. Це стосується не лише парку Шевченка, тобто парку Франка, Дендропарку і найбільшого парку Чекмана. Тобто, щоб ми будемо мати відповідні документи, комплекс схеми розташування там тимчасових споруд, і всі місця, які будуть там в парках, вони будуть здаватися лише на конкурсних умовах. Ці МАФи, які знаходяться перед кінотеатром Шевченка, на сьогоднішній день мають відповідні дозволи. Але в нас є нюанси і зауваження, тобто, наприклад, не стільки до МАФів цих двох, як до, наприклад, скажімо так, кількості цих батутів і інших сфер розваг, які розташовані, ну і не мають, не прикрашають, скажімо так, цей майданчик біля кінотеатру Шевченка. Деякі магазини тут по Проскурівській, вони, ну, 90% фасаду зайнятий рекламою. Тому, в принципі, я рахую, що це надзвичайно велика проблема. Вона має бути вирішена і має бути вирішена саме міською владою, тому що вона надає дозволи так на розміщення, на якісь реконструкції приміщень. І, в принципі, вона має взяти от в міцний кулак і зробити так, таке вольове рішення і привести цю вулицю до гарному вигляду. Те рішення, яке прийняла влада, так, щоб забрати з центральної частини міста МАФи, воно дуже хороше, але хотілося б, щоб його виконали. Тому що на даний момент вже декілька місяців так пройшло після прийняття. Ну, ми поки бачимо все, як було. Тому от було б цікаво поспостерігати, і чи влада, ну, зуміє хоча б виконати своє рішення, яке вона вже прийняла. Ми вирішили провести невелике опитування і поцікавитись у краян, чи подобається їм, як виглядає вулиця Проскурівська. А я от прийшовся від початку до кінця, ну так, щоб мені щось заважало, то я не бачу. Кіосків то забагато. Так. Кіоски можна позабирати за годину. Але як в Києві. В Києві їх сумбурно так позабирали, все-таки треба якось домовитись з власниками кіосків, тоді їх можна забирати. А так? Кіоски можна обновити. Щоб гарніше виглядали. Я не знаю, як влада дозволяє, напевно, не мають стояти. Ну, взагалі-то добре, щоб прибрали б їх. Що саме? Ну, кіоски, батут. Кіоски треба убрати. От. А батут, ну хай діти розвлікаються. Неуютно. Лично мені неуютно. Все дуже супер. У мерії обіцяють дати бій і винесній рекламі, яка заполонила центр міста. Близько року тому прийняли одне рішення, де ми, скажімо так, от, кількість щендерів, які знаходяться на вулиці Проскурівській, ми їх обмежили, що вони знаходились не більше 1,5-2 метра від власне входу в приміщення до того закладу, де який розміщує власне цей штендер. Але власне це рішення не до кінця, скажімо, дало позитивний ефект. Так, ми з центральної частини міста, фактично центральної частини вулиці Проскурівської, ми трошки їх порозбирали до кінця, але власне сказати зараз, що вона позбавлена там, наприклад, цього рекламного шуму, який постійно там відбувається, тобто я не можу. Ми готуємо ще декілька рішень для того, щоб вулиця Проскурівська, вона дійсно була європейською, вона була мінімум в рекламі, власне, тут знаходились заклади, які, до яких люди хочуть йти, а не яких просто затягують через те, що там, наприклад, шалені знижки або ще щось. По тих штендерах, які знаходяться зараз на вулиці Проскурівській, ми нових дозволів буквально вже цілий рік не даємо. Тобто всі ті дозволи, які є на розташування штендерів, вони були дані попередні роки, і ми після завершення цих договорів, ми їх будемо поступово, скажімо так, забирати, або звертатися, ну, власник сам його забере, прибере, або ми, власне, тоді, якщо власник буде відмовлятися, будемо їх просто звідти забирати, щоб зробити вулицю Проскурівську її вигляд більш атракційний. Що стосується реклами, зараз розробляється департамент архітектури і містобудування нове положення про рекламу, і там передбачено зовнішній вигляд вивісок, тобто, які вони повинні бути. І, власне, цей зовнішній вигляд, він максимально наближений до європейського вигляду. Тобто, і ми за зразок брали два положення, які зараз вже функціонують в місті Івано-Франківській, в місті Львів. Тому це, ну, такі міста, які перші пішли цим шляхом. І я думаю, ми теж підемо, щоб мінімізувати цю рекламу. Так? Познімати, наприклад, багато вивісок, які затуляють історичний фасад будов, і зробити їх більш декоративними, кращими на зовнішній вигляд, і які більше приваблюють і заохочують клієнта.
Голосна аудіореклама, що лунає з різних куточків Проскурівської, дратує багатьох хмельничан. Тож не дивно, що на сайті єдиної системи місцевих петицій нині триває збір підписів щодо заборони голосової реклами в центрі міста. І це вже не перша подібна петиція. Що стосується вуличного радіо, тобто ми підняли старий документ дозвола, якими було надано дозвіл на власне це вуличне радіо, і так само зараз працюємо з підприємцем, яким цим займається, про те, що воно повинно бути тільки визначені години і повинно його рівень шуму, тобто повинно відповідати, скажімо так, нормі, а не просто там заважати чи впливати на людей, які проходять вулицю Проскурівської. Тобто реклама повинна бути такою, що якщо ти хочеш її почути, то її почуєш, а не повинно, чи в будь-якому випадку, як ти проходиш Проскурівською, ти її повинен почути. Тому я думаю, що ми це питання так само вирішимо. Є позиція людей, тобто є скарги, і ми стоїмо на тому, що буде або так, або по-іншому просто не буде вуличного радіо. Тому воно не повинно заважати громадянам і хмельничанам відпочивати. Да? Тобто бізнес є бізнесом, реклама є рекламою, але це не повинно заважати хмельничанам проводити своє дозвілля. Власники кав'ярень, кафе, закладів по Проскурівській, які мають так само тимчасові споруди, не тимчасові споруди, літні майданчики біля своїх закладів, вони попереджені про те, що рівень шуму, тобто звуку реклами від них повинен бути мінімальним. В управлінні торгівлі запевняють, що неодноразово намагалися знайти спільну мову з керівництвом Хмельницького вуличного радіо. Що ми робили? Ми просто спілкувалися з власниками того, хто цим займається. Вони в дуже негарній формі з нами поспілкувалися, сказали, що ви пхаєте свого носа не туди, куди потрібно. Я дуже сподіваюся, що вони почують цю передачу і приймуть до уваги, що все-таки багатьом мешканцям нашого міста не подобається робота цього радіо. Що воно чи занадто голосне, чи воно якесь нетактовно, якось дуже різко вмикається. Там ти точно не сумуватимеш. Величезна територія ігор, автодром, батути, лабіринти та інші приємні несподіванки. Владислав Воєдило, з яким ототожнюють Хмельницьке вуличне радіо, у телефонній розмові запевнив, що на даний момент не є його власником, а лише його обслуговує. А ще додав, усі скарги, петиції проти аудіореклами на Проскурівській, то увага до цього питання з боку засобів масової інформації – результат роботи його конкурентів. Саме ж вуличне радіо, на його думку, нікому не заважає. Підприємець буде говорити те, що все нормально, все в рамках закону. Але якщо ми би провели таке міні-опитування в місті Хмельницькому, в той момент, коли оця зовнішня реклама звучить, мені здається, що людей, яким це набридлає, було б набагато більше, ніж тих, хто отримував від цього задоволення. Реклама, вона ніколи не приносить задоволення людині, як і на телебаченні, так само і на радіо. А коли це взагалі в центральній частині міста, коли вона дійсно гучна, що би там не розповідали, вона гучна. А на сьогодні все. Сподіваємось, що Проскурівська стане гордістю та окрасою Хмельницького. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!